він зателефонував, каже: «Мам, все добре, я на Україні». Я кажу: «Сину, ми за тебе дуже раді. Ми щасливі, що ти повернувся додому». 9,5 місяців був у російському полоні син хмельничанки Наталії Лепікаш Владислав. До України він, за словами Наталії, повернувся під час обміну 7 березня. Жінка розповіла, повномасштабне вторгнення Владислав зустрів у Маріуполі. У полон потрапив з Азовсталі. У червні минулого року українському воїну виповнилося 20 років. Вдома, каже Наталія, його чекала вся родина, зокрема син, якого Владислав ще не бачив. 22 березня малюку виповниться рік. Мої батьки, чоловік мій, діти, ще в мене двоє дітей, крім нього, дружина з сином, вся велика сім'я, ми всі його чекали, друзі, куми, всі чекали, коли буде це щасливий список, що ми побачимо, що нашого сина обійняли. Наталія Лепікаш – одна з учасниць щотижневої акції «Поверніть героїв додому», що сьогодні відбулася в Хмельницькому. Загалом до неї, за словами волонтерки Лесі Стебло, долучилися більше 30 містян. Серед них – Захар Бобрицький. Приходжу на акцію кожну п'ятницю підтримати людей, яких горе таке случилося. Це ж могли і мої рідні, якісь мої знайомі попасти в таке. Акція на підтримку українських захисників і захисниць, які перебувають у російському полоні, наступного тижня запланована в Польщі, розповіла одна з її учасниць, волонтерка Леся Стебло. Наступного тижня у Кракові біля пам'ятника Адаму Міцкевичу буде проходити акція, яка організована українцями, які проживають у Польщі, які кожної неділі теж виходять на різноманітні акції для того, щоб привернути увагу і польського суспільства, і світової спільноти про те, що війна триває і дуже дорогою ціною сьогодні виборюється незалежність України. За словами Лесі Стебло, на акцію до Польщі поїдуть і хмельничани. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.